Нові докази причетності Росії до аварії літака рейсу MH17. Дослідницька група Bellingcat встановила бортовий номер ракетної установки, з якої збили Боїнг. Це БУК 332-53 зенітно-ракетної бригади Збройних сил Росії. Звести докупи усі докази вдалося за допомогою цієї фотографії. Вона була зроблена, ймовірно, навесні 2013-го, коли цифри бортового номера ще не були зафарбовані. Також дослідники Bellingcat опублікували дані 7 російських солдатів, які перевозили БУК до російсько-українського кордону. Нагадаю, літак малайзійських авіаліній збили підконтрольні Росії бойовики у липні 3 роки тому. Усі 298 людей, які перебували на борту, загинули.